Коротше, ми натирили поддонів на стройці. Тут великий плюс, бо тут є куча мусора рядом. І можемо обстроїти, що хочеш. Ми зліпили підземку, залишилося її засипати землею. От така конструкція вийшла. Що ти такий розстроєний, Бодя? Ну скажи, що розстроєний? Мені здається, що нічого не вийде. Да? Що? Не знаю. Ну, з конструкції що? Да. Чим тобі не подобається конструкція, замість того, щоб тирса внизу була? Яка різниця, що внизу? Хіба ми це все накидаємо? А? Хіба ми це все накидаємо? Ну, ми вже накидали. Ти маєш на увазі, чи засипав? Так. Да. Звісно. Якщо є бажання засипати, то засипеться. Чи ти думав, як там, де ти катаєшся, везде там на воді чи на тирсі все було, як зараз є? Вода була в кустах, бармаки були в кустах. Yeah. Отак ми з Боді, коротше. Носим землю. Ну, сюди йди за мною. Покажемо, скільки вже нанес. Щоб перекрити всі доски землею. Хочемо закрити все. Засипаємо повністю всі доски, зараз землею. І будемо наверх підсипати тирси, і буде обичний дьорт, але м'який. Коротше, ми з Боді присипали, тут землі понасили, потрудились. Не полінились, бачите, як ми засипали гарно. І це ми двоє. За скільки часу? За минут? За час, наверное, да? Минут 40. Засипали, да, Бодя? А якщо було б людей хоча б 5, ми вже б засипали всі ці края. Вже була б широка приземка, а так воно обично дьортало. А хочеться ширше, для градусів. Але всі ліниві, не хочуть копати. І того стається така конструкція поки що. Так що всі, хто хоче допомогти, запрошую вас. Приземка в нас гарна, хороша, ми зараз її засипемо, пригати можна. Але хотілося б по бокам все позасипати теж мусором, зверху землею. І наверх уже тирси, так як ми зробили. Все було, бо я люблю красоту, чистоту і надіжність. Так що хотілося б все це присипати. Всі, хто хоче допомогти, welcome. Бодя тестує тирсу нову. Коротше, зробила тирсу трошки. Пацани хочуть пригати, не хочуть копати. Але вийшло прикольно. Тепер у нас є приземлення. Дьортове, а не плоскость. Як буде тобі? Давай. Виліт може бути чи м'який? Що? Виліт трохи в груз, бачу, так? Ну. Трохи засиплю розгон. Там. Диви, хто топить. Йобаний рот. Мама родила дебіла. Що ти кажеш? Убе. Убе. Бля, перший, хто буде на боймісі, тестить нову тирсу, да? Де? Покажи пальці, будь ласка, якщо не стісняєшся. Дивіться, які великі пальці. Покажи другий. Такі сильні. Мощні ще. Ну, давай, Ілюха. Що будеш пробувати? Просто пригати? Ну, да. Бодя фліпікса, попитка перша. Є! Бартьорн був. Да? Давай, добирай. Ні, нормально. У тебе просто камера. Бля, як тут кататися можна? Бодя. Та ну камера почти вилізла вже. Йоу, ти повалив, бля, нам підстольник. Як так-то? Що за нах? Вже ламаєш. Надо, короче, це. Нормально, він шиний впав, неси. Засипати треба. Якщо я попробую фліпати, я попробую фліп. Є. Йоу, бля! Я казав, він загрузний впадем. Туди він загрузний, блядь, він всю канал впав. Та, блядь, тут листя. А нахуй ти туди поліз? Чи в ньому пулі, блядь? Це все листя. Ні, то чувак, канал, ти в неї, вроді, десь встряг там. Там на... Йо! Ніфіга себе. А? Йо! Тебе чисто ікса, рівно летів. Йо! Давай! Ти докручиш? Йод, йод, йод! Ілля, зніми? Да. Хоч, якщо хочеш, можеш, але дивись сам. Їй краще воду зробити, поїхати завтра. Зробиш? Зробиш воду на пофіг і сюди потім. Воду скинути. То роби тут.
Ну. Дай ще пару раз Єгор прийде і будемо виліт накапувати. Давай! Йо, там аж все зашталось. Та там мало скорості є. Надо більше скорості. Водя, будеш пробувати? Не хочу воду спочатку? Ну добре, давай. Бар вмієш. Фліп вмієш, да. Значить, треба тебе... Чуєш? Просто може не боятися, бо з фліп-бара типу жорстко не впадеш, там випригується легко на ногу. Ну. Давай. Чуєш? Просто може не боятися, бо з фліп-бара типу жорстко не впадеш, там випригується легко на ногу. Ну. Бо фліпа хоче спочатку. Заебись. Егор, я флипбатую. Ох, нихуя собі. Подкидыш пиздец, кстати, пока я выйду. Як за нехуй? Давай. Брату брат. Брату брат. Все. Що ти іменно думав, що буде хуже? І виліт, і приземка, і думав, що туди ще впаду. Десь отут. Бля, чого? Думав, що, блядь, через руль йобнусь. Водя! Стой! Секунда! Чуєш? Если всадишь в флип-бар, ты пивка поставлю, нулевочку. Нулевочку неинтересно. За 30 гривен. Вот, а так нормально. Йоу, блядь, чувак, ты чё? Йоу. Ты опасный, блин, не делай так больше. Чуешь, Бодь? Видишь, так не робив. Чего? Это капец кисть. Як чого? Ти забоявся його зловити. Ти на байк, на тебе чуть не впав. Такі. Треба фліпа попробувати, а очко таке. Давай, пробуй. Щас. Йоу! Блядь, чувак! Ти його дуже швидко кинув, але ти його навіть не вів, бо тобі було видно. Ти його просто кинув. Якщо б ти його провів би, то ти б докрутився. Ага, я, блядь, з нього стільки раз убирався. А бачиш, як добре тепер? Типа є уклон, і він нікуди не уйде, он цей. Ну, бо є вже основа. Але не, можна, типу, якщо щось якийсь градус робити, можна сюди жорстко. Так треба засипати, я ж не хочу так оставляти. Просто треба банди зібратися, взяти всім лопати, землю все засипати, а наверх тиш все. Я піздуй трьоху робити, блядь. Або бар, блядь. То всадить чи ні, Єгор, як думаєш? Йоп твой, блядь! Що це було? Чувак, ти взагалі, ти якось низько так полетів, тупо в поддон переднім колесом. Що ти зробив? Ти дуже різкий фліп, дьор. На бар так не йде. Я тобі можу дати маску, щоб... Дай фліпа! Що, пробувати? Давай. Це защита, що ти мали купив? Помінявся. Ну, помінявся. Пікко. Нормально фотка? Покажи своїм зрителям на ютубі. Та да, всі вже бачили. Давай, Бодя! Не докручував фліп, видно сразу було. Не докручував фліп, я бачив, я дивився тепер не в камеру. Ні, не вкачай. Ще разок? Та тобі не хватить скорості. Лише давай виліт більше. Давай більший цей. Виліт більше зробив. І більше скорості. Ну давай, більше скорості. А тобі очки чи ні? Ні. Йобаний. Оце би ти докрутив би. Щас. Сука. Ай, блядь, ти бачиш? Бля, чорний у нього. Ти бачиш, як він собі сапанує з ноги, блядь. Я чорний негр. А ну покажи їбало на камеру. Камеру на мене. Бля. Йобаний. Оце би ти докрутив би. Щас. Ох, бля. Сука. Дай на тебе сфоткаю. А ну ще раз на камеру скажи. То я хоча б хотів би, типу, блядь, не тоже там в сади чого і поїхати. Хоча б так на біг, типу. Сьогодні, в завтрашній день ніхто не може смотреть. Ну, типу. Не докрути фліп. Це реально не докручу. Це фліп вже не докрути. А? Фліп не докрути. Давайте ще раз. А
Потім ще раз. Ігор крутить на фліп. Блін, ти чо? Ігор, з'їзд скорості, фліпа нема. Не зроблю? Нахуя? Вопрос. Питається в задачі. Нахуя? Йо. Ну? Давай його ще разок. Ви поспорили на сотку? Гривень? За бар? Ти сказав, що дасть мені 100 гривень, якщо я попробую бар. Ну і наоборот. Бля, чувак, чого ти не як-небудь не попробував бар? Бля, то я ж попробую. Попробував що іменно? Вилетіть? А ви з одної попитки договорились? Ні. Да. Ми не договорювалися. Що ти зараз робиш? Я тільки сам не хочу. Якщо землю ж хіба ж? Йоп! Бля! Де байк оказався на виліті і зламав падон. Тепер Ілюха може настромитися на цю гостру палку і проколоть собі серце, бо ти її зламав. Бачиш? Все, Ілля, ти прострем. Чим цим дати? Рулем. Рулем, Бодя. Де? Рулем. Рулем. Ох, Бодя, Бодя. Їде на воду завтра. Хендер. Та ти що, тут не питає амплітуди для фігурів кіса, бо там ще треба заложити, відпустити. Назад поставить, ще вилет докрутить. По-любому. Надо, типу, виліт більше зробити. Що, давайте виліт? Ілюха, ти ще приїдеш? Дайте воду. То давай приїдь. Все, Ігор? Давай. Ага, ти кліп лучше на степапу зробити. Але дивись, я сняв на відео, будемо снімати на степапі. Без Б, тупо хоч зараз їдемо зробити. Він добре, на степапі. Во, набрав скорость. Ох, як він вийшов. Іксап. Йо. Громче. Travis Barker in the house. Eminem Yellow Wolf. Cypress Hill. Here. Выход неудачника из клуба состоялся, в общем. В общем, там. Ну, как и каждую ночь. Час ночь.